Пан Олег з юності мріяв бути фотографом. Дивився на предмети, людей, природу і уявляв ідеальну картинку в об'єктиві фотоапарата. Він навіть отримав диплом фотографа. Та життя склалося інакше. 26 років тому він за пропозицією друга тимчасово пішов працювати водієм трамвая. І відтоді, каже чоловік, не уявляє свого життя без цього постійного руху. Я не знаю, як без цієї роботи. Ну, мені треба їхати. І причому їхати ще й знімати. Але давня мрія не відпускала чоловіка. Курсуючи Дніпром і щодня спостерігаючи, як змінюються пейзажі і картинки за вікном трамвая, Олег Кравченко постійно уявляв, як вони виглядатимуть на світлинах. І одного разу зважився. Зробив фото і виклав у соцмережі. Відтоді його не зупинити. А найприємніше, говорить пан Олег, що його фото помічають і вони подобаються людям. Така красота, треба засняти і все це виложити. І вилажу во всі групи, получаю кучу лайків і получаю від цього просто удовольствие. Навіть у вихідний день на прогулянці з рідними наш герой не може спокійно пройти кількох метрів. У кожній травинці вбачає розкішний знімок. От я бачу красиве місце. Зараз хочу засняти, хочу подивитися. Ну, я думаю, що має нормально вийти. Зараз виберу ракурс. Пан Олег розповідає, йому подобається бути кермувальником трамвая, однак у душі й досі мріє про інше. Тож, якби випав шанс, кинув би усе і зайнявся фотографією. Я вже 26 років працюю водителем, але якщо б мені підвернулася робота фотографом, то я б, звісно, пішов би фотографом. І любуватися фотографіями, як це все, мені дуже подобається. Я побачив, що воно красиво вийшло. І прямо мені так хочеться зі всіма поділитися і сказати, посмотрите, який я шедевр зняв. І хоча поки що чоловік професію не змінює, та не сумнівається. Робота мрії чекає його попереду. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».